Розв'яжемо задачу. Знайди середнє значення вибірки. Вибірка на дошці записана. Складемо таблицю вибірки за частотами. 3,2 зустрічається у вибірці 1-2 рази. 4,6 зустрічається 1-2 рази. 4,8 зустрічається 1-2-3 рази. І 5,6 зустрічається 1-2-3 рази. Тепер знайдемо середнє значення вибірки. Х дорівнює 3,2 треба помножити на 2. Додати 4,6 помножити на 2. Додати 4,8 помножити на 3. І додати 5,6 помножити на 3. І все це треба поділити на 2 додати 3 – 5, 2 додати 3 – 5, 5 плюс 5 – 10, на 10. Обчисливши все це, отримаємо 4,68. Це є середнє значення даної вибірки. Запишемо відповідь. 4,68. Задача розв'язана.